Цього разу ми дізнаємося про різні одиниці вимірювання та метричну систему. По-перше, метрична система – це система вимірювання довжини, одиницею якої є метр. Наприклад, біг на 50 метрів. Далі розглянемо одиниці вимірювання довжини, що є більшими за метр. Збільшення у 10 разів називають дека, тому 10 метрів – це 1 декаметр. Збільшення у 100 разів називають гекто, тому 100 метрів – це 1 гектометр. Збільшення у 1000 разів називають кіло, тому 1000 метрів – це 1 кілометр. Так само давайте розглянемо одиниці вимірення довжини, що є меншими за метр. Зменшення у 10 разів називається деце. Відповідно, 1 метр – це 10 дециметрів. Зменшення у 100 разів називається санти. Відповідно, 1 метр – це 100 сантиметрів. Зменшення у 1000 разів називається мілі. Відповідно, 1 метр – це 1000 міліметрів. А тепер давайте попрактикуємось. Поставте на паузу та виконайте вправу. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення та звірте відповіді. Все зробили. Давайте звіримо відповіді. У першому завданні 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. У другому завданні 1000 метрів – це 1 кілометр. Чи правильно ви відповіли на обидва питання? На завершення повторимо пройдений матеріал. Метрична система – це система вимірювання довжини, одиницею якої є метр. Збільшення у 10 разів називають дека, тому 10 метрів – це 1 декаметр. Збільшення у 100 разів називають гекто, тому 100 метрів – це 1 гектометр. Збільшення у 1000 разів називають кіло, тому 1000 метрів – це 1 кілометр. Зменшення у 10 разів називається деци, відповідно 1 метр – це 10 дециметрів. Зменшення у 100 разів називається санти. Відповідно, 1 метр – це 100 сантиметрів. Зменшення у 1000 разів називається мілі. Відповідно, 1 метр – це 1000 міліметрів. На цьому сьогоднішнє заняття завершено.